Не-не, я борюсь! Знищу і повернусь! Війна, яка почалася 24 лютого, вона була для нас очікувана. Ми не знали, що це буде саме 24 лютого, але ми до цього навіть трішки готувались. Це було питання часу. Дімон, ти де? Та зараз тут чи вдома? Давай, бо ми вже, каже, в воєнкоматі записуємося. Приклад того, що антитіла залишили там інструменти, мікрофони і пішли воювати, це логічне рішення. Кожен просто зірвався в якийсь момент, зрозумів, так я ж казав. Коли почали виліти, хлопці забіжали в підвал, а він правою ногою став, а ліва була на вулиці і осколок пробив кусочок стіни і прямо йому ногу так. Тоді от я пам'ятаю, що я вже як побачив цю ліжу крові, таке внутрішнє усвідомлення прийшло, що, ну, типу, ось воно вже. Функція, ти функція. А вже в іншу чергу ти людина, яка може щось відчувати. Якщо ти будеш в першу чергу щось відчувати, оце все пропускати через себе, можна просто з катушок злетіти. І ти тоді, твоя функція зводиться в мінус. Clean a little bit and we go back. Коли ми були на передовій, ми дали масу інтерв'ю. Розповідали французам, німцям, американцям про те, як вся країна встала боротись. Якби до вас прийшов ворог вбити вас. Чи не взяли б ви до рук зброю? Чи не встали б вчителі, музиканти, лікарі, менеджери, водії автобусів на захист своєї країни? Ми переможемо і відстоїмо майбутнє не лише нашої країни, а й всієї Європи. По-іншому не буде. Слава Україні!